зазим'я, що побачила Києва, зустріло нас неповторною життєвою енергією. На Київщині, на півострові між рукавами річки Десна, розташоване чудове село Зазим'я. У ньому живуть люди, які пишаються своїм селом, люблять його і свято бережуть сімейні традиції. Спокон віку зазимська земля була ласим шматочком. На великих просторах шуміли густі ліси, щедрі на ягоди, гриби та звірів. Луги і пасовиська тут були багаті на густі соковиті трави. Безліч маленьких і великих озер покривали ці землі, у яких водилося багато риби. Не дивно те, що сюди часто для полювання і лову риби приїжджали князі з боярами й дружиною. У той час Десна мала безліч так званих рукавів, і один із них охоплював територію сучасного села Зазим'я, утворивши собою якби острів. До цього берега причалювали кораблі, і тут була переправа. На південній частині острову знаходилися князівський зимовий будинок терем, двір, дерев'яний храм Преображення Господнього. Далі, на північному березі цього острову, селилися люди, що працювали на князя. Селище спочатку називалося Зимне, Зазимове, бо знаходилося за зимовим князівським двором. Пізніше назва трансформувалася в Зазим'я. Головним заняттям селян було землеробство і тваринництво. Пряли також нитки, добували вугілля, виготовляли цеглу. Велике значення Зазим'я приділяли рибній ловлі, полюванню та бджільництву. Село ніколи не знало кріпацтва. З давніх часів тут живуть свободолюбиві та роботящі люди. Потрапляючи сюди, відчуваєш дивовижну ауру цього села. За стародавнім переказом, одного разу тут сталося диво. Згодом Десна стало змінювати русло, у результаті чого один із рукавів перетворився на болото, і усе село лишилося без води. Заможні селяни привозили воду на валах, а решта ходили. Одного разу бідна багатодітна жінка йшла за водою. Зненацька вона почула дивний шум і плескіт води, який доносився з болота. З цього місця виблискувало яскраве світло. Прибігши до болота, вона знайшла ікону Божої Матері у сяйві, а біля неї фонтан води, що виривався з землі. Ікону віднесли до церкви, а на тому місці зробили криницю. Вода у криниці завжди тепла, навіть взимку, тому і назвали її кип'ячкою. До нашого часу це місце шанується зазимцями як святе. При жаркій погоді люди приходять сюди помолитися, попросити у Бога дощу. Хресним ходом йдуть селяни від церкви до кип'ячки зі співом молитви. Не дивлячись на близьке сусідство зі столицею, яка намагається проковтнути село, зазимці залишаються самобутніми та колоритними людьми, що живуть як одна велика весела родина. Цікавий факт. Чумаки, коли їхали на базар продавати сіль, заїжджали таки у Зазим'я. І тепер ми дізнаємося, які вони чумакові жінки. Подивіться на цю красу. От з таким рублем ви ходите на чоловіків. Не так, завжди, я але буває. Так. І оце з таким рублем на вашого Сашка? Сашко, ну як оце ви це справляєтеся з дівчатами? Скажіть, будь ласка. Слухаюсь усіх. Ви слухаєтеся. А як, пані Оксана, що ви скажете про вашого Сашка? Слухається. Так? Він один, а вас семеро.
Ну, він справляється. Ніде ж він не... слава хіба Богу. Ж він від нас дінеться. Ми його нікуди не відпустимо. І слава Богу, коли є такі чоловіки, і їх тримається аж семеро жінок. Оплески чоловікам тепер! А у нас у програмі «Фольк Мюзик» є своя Наталка. Наталя Валевська і Чумакова жінка. Сядемо з тобою на лавочку. А скажи мені, будь ласка, Наталочка, а от ти так гарно погуляла, я тепер знаю, чим займалася Чумакові жінки, поки не було їх чоловіків. Поки вони їздили в Крим за сіллю, це ж так далеко. Так, жінка довго. Сумує. Ну, звісно. Жінка гарна, молодість пропадає, краса пропадає. Треба ж її, що ж з цим робити? А скажи, будь ласка, от, ну кажуть, що українська пісня – це душа народу, це зв'язок покоління. От скажи, як ти думаєш, які жінки були тоді і зараз? Чи вони змінилися? Думаю, що ні. Всі гени, вони передалися. Єдине, що цей образ абсолютно не співпадає зі мною справжньою, доводилось включати гру, можна так сказати. Але так? Акторські дані в тебе дуже-дуже гарні. Я думаю, що завдяки такій чудовій передачі, як ваша, розкриваються не тільки акторські здібності, але і українці дізнаються про нові українські народні пісні. Наталя Валевська і «Фольк Мюзик».